Дуже класний музичний мікрофон, гарно дуже підсвічується різними кольорами. Таке диско-караоке. Будуть вам дітки виступати, робити концерти з такою зірочкою для маленьких суперзірок. Є таке зручне місце, щоб тримати мікрофон. Є кнопочки з короткими звуками, а є довшою мелодією. Можна натискати і говорити сам мікрофон. Можна під час музики додати різні звуки і співати в мікрофон. Оплески. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Стан хороший, тільки є такі легенькі потертості. Ще раз повторююся. Нажимати кнопочку і говорити самий мікрофон близько. Коли говорити далі від мікрофону, не спрацьовує.